Зараз ми зацінимо з вами, коротше, це є черрі, це є кока-кола, і порівняємо, що краще, черрі чи кока-кола. Тому поїхали. Так. Я, типа, не знаю, що мені, типу, порівняємо, що краще. Мені просто це найбільше нам подобалось черрі кола, і подивимося, що краще. Спочатку кола. Ну, кола. Ну, якесь трошки. Я поставлю 9 з плюсом там. Черрі. Вона не газована. Кола. Я не люблю газовані такі особливо напої. Вона без газу. Тут перемогла черрі того, що вона без газу. Це з газу. Так. Тобто черрі ставлю 10, колі ставлю 9. Хай буде просто 9, тоді так перемогла черрі, як я питала. Черрі приємніше, так. Все-таки черрі краще. Типа напій черрі. Каменець. Значить, я доб'ю черрі, а колу... О! Колу не блю. Не беру. Коротше. Просто думаю, що вам такого ще зняти, бо я вже не годен їсти. Ну, я хоча зараз не особливо не їсти, але думаю, хоч зараз зроблю перерву з їдою, в обід поїм більше там. Тому зараз таки перерва. Сьогодні вже ролики точно вчасно вийдуть усі до одного. Тобто не буде таке, що типу, так як вчора я планував не вийти. Я так і думав, що напевно може відеокліп учора і вийде, бо все 3 хвилини, тільки тому, що чим менший ролик, тим швидше він завантажується, це логічно, так. Тому таки ставимо. Добре, тут доп'ємо лідера, ну, переміг черрі, значить допиваємо черрі, а колу лишаємо, так. Все-таки черріко. Все, колу лишаємо. Я взяв номер цей стаканчик. Коротше, дружні, цей вон. Коротше, цей. Сьогодні... Що це? Ой, блядь. Ясно, що сьогодні буде розлив, бо то це за хуйня, бачите? Що хочу сказати, то нема. Коротше, сьогодні ролики всі вчасно будуть. До речі, сьогодні може вийти відос про злюку-завалюку на кінець-то. Але, ну, спойлерити спочатку не буде, хотів. Коротше, злюка трошки, ну, можна сказати, не трошки, а таки змінилася. І вона, знаєте що, вона хоче тут залишитися. Такі справи. Все-таки вона казала, що вона хоче залишитися, тому вона казала, що мені тут дуже сподобалась Болгарія, мені дуже подобається це море, я, напевно, тут залишаюся. І, напевно, може сьогодні буде прощальне відео її, типа, з вами. Та, ну, може вона, типа, ще приїде, але я не знаю, тому такі справи. Так. Але, що би там не було, коротше, йдемо номер, що би там не було. Ага, знову рубрика «Перевір воду». Яка сьогодні вода, холодна чи тепла, так? Ну, нормальна, нормальна, стабільна, так.
Коротше, в будь-якому випадку, сьогодні, я думаю, сьогодні чи завтра, тому що 2 дні лишається, бо я просив її зняти відео, бо вона каже, я тут залишаюся, я хочу тут залишатися жити. Вона каже, якщо ти хочеш тут залишатися жити, треба підписничкам нашим дати, типа, цей. Чекайте. Зараз 100 плюсів. Треба підписничкам, типу, дати знак, що ти вже не будеш на каналі появлятися і, типу, попрощатися. Вона така, типу, ок, добре, на днях знімлю. І, напевно, сьогодні або завтра, так. Тому такі справи. Ще 2 поверхи. Я знаю, перший, третій, але ми, то, типу, рахується 4-й. Ну, коротше. Треба було ліфтом пройтися, то дійсно дуже важко це ходити. Ну, блін, я що, старий дідусь, щоб важко ходити, що за фігня? Коротше, взяв та пішов. Це. Та ні, вроді би нічого тут такого нема. Просто розливаю. Тому дружні, напевно, скоріш за все, типа злюки не буде. Ну, може, вона буде потім, але ще десь переїде десь до мене. Ну, вона каже, що я хочу на деякий ще час, хочу тут сама побути, пожити. Та, тому такі справи. Вона, типа, ну, знаєте собі, думаю, що може вона хоче ще з того тут сюди прийти жити. Ну, я не знаю, подивимося. Коротше, але, ну, да, вона хоче поки що на деякий час тут пожити. Типа, ми поїдемо додому, та вона тут залишиться. Та. Ну, бо вона, знаєте, ну, працює постійно, працювала, ти заробила собі більше, ти може дозволити собі місяці два тут відпочити. Ясно, що на рік тут не буде, а вона тут залишиться та, на деякий час. Вона так каже. От і каже, ми не маємо проти, бо, типу, це її діло. Вона, по суті, сама на себе заробляє, тому вона може, що хоче, що хоче, то й робити. Та хоче і на рік не залишається, хоче на місяць, хоче на 2, це вже її діло. Але кажу, ну хоча б з підписничками поговориш, вона каже, добре, сьогодні зніме, тому може сьогодні і завтра вона зніме. Тому таке справи. На цьому все. З вами був той самий Денис Френді. Сорі за матюки, сорі за негатив. Може, їх скоро не буде. Ну, думаю, буду старатися без цього знімати. Пока. Бувайте. Бувайте там. Коротше, сьогодні 100% відео вчасно вийде. І ніщо не зможе мені це завадити. Хоча, фіг його знає. Хоча, може, інтернет і завадить. Але, думаю, не завадить. Або не завадить. Коротше. Дуже жарко. Пока.